Якщо ваш чоловік дуже швидко... Він зробив своє діло, розвернувся. Ви надолужуєте процес. Це котлетка, якийсь сирочок. Є прямий зв'язок. Із 50-кілограмової дівчинки превратилася в 80 кілограм. Між жіночою вагою і чоловічою витримкою. Буває менше минути. У 22.30 заради вашої стрункості. Ми хочемо пропонувати вам... Навчити чоловіка робити це. Довше. Давай поговоримо про секс. Якщо ваш чоловік дуже швидко... Він зробив своє діло, розвернувся. Ви надолужуєте процес. Це котлетка, якийсь сирочок. Є прямий зв'язок. Із 50-кілограмової дівчинки превратилася в 80 кілограм. Між жіночою вагою і чоловічою витримкою. Буває менше минути. У 22.30 заради вашої стрункості. Ми хочемо пропонувати вам... Навчити чоловіка робити це. Довше. Давай поговоримо про секс. Якщо ваш чоловік дуже швидко... Він зробив своє діло, розвернувся. Ви надолужуєте процес. Це котлетка, якийсь сирочок. Є прямий зв'язок. Із 50-кілограмової дівчинки превратилася в 80 кілограм. Між жіночою вагою і чоловічою витримкою. Буває менше минути. У 22.30 заради вашої стрункості. Ми хочемо пропонувати вам... Навчити чоловіка робити це. Довше. Давай поговоримо про секс.